Вітаю усіх, хто нас дивиться. Час новин. У студії працює Марія Котенко. У ці хвилини в спортивному залі технічного коледжу Тернопільського національного технічного університету відбуваються змагання з волейболу серед юнаків пам'яті Героя України Віктора Гурняка. Другий всеукраїнський турнір відкрили о 12-й годині. У технічному коледжі перебуває наша знімальна група. Зараз з нами на зв'язку кореспондентка Світлана Лазорик. Кілька хвилин розпочинається перша група, перша гра всеукраїнського турніру. Гратиме команда «Зуча» і команда Тернопільського медакадемії. Буквально сьогодні відбудеться ще 6 ігор. І я пропоную зараз вам послухати детальніше про це. Слово передаю організатору заходу Богдану Дзюлі. Отже, як сказано, зараз буде починатися перша гра. Луцький педагогічний коледж і Тернопільський державний медичний університет імені Горбачевського. Змагання у нас проводитимуться за коловою системою. Отже, в групі є 5 команд, кожна зіграє з кожною. Сьогодні ми плануємо зіграти 6 ігор, а решта 4 зіграємо завтра, де за підсумками всіх ігор і визначиться переможець нашого турніру другого всеукраїнського волейбольного. Друга гра наша буде Кременецький лісотехнічний коледж і технічний коледж Тернопільського національного педагогічного університету. Третя – медичний університет імені Горбачевського і комплекс та дитячо-юнацька спортивна школа номер 1. Четверта – Луцький педагогічний коледж, технічний коледж Тернопільського національного технічного університету. І Кременецький лісотехнічний коледж, комплекс та дитячо-юнацька спортивна школа. І шостою грою, якщо ми її встигнемо, буде Тернопільський державний медичний університет та технічний коледж Тернопільського національного технічного університету. А 4 гри на завтра. Зазначу, Віктор Гурняк народився у селі Городниця Гусятинського району на Тернопільщині. Навчався у Тернопільській загальноосвітній школі номер 27. Далі в технічному коледжі технічного університету працював кореспондентом, займався волонтерською діяльністю. У 2014-му пішов добровольцем в АТО. Загинув у бою 19 жовтня 2014 року поблизу села Сміла Луганської області. Всеукраїнський турнір з волейболу серед юнаків пам'яті Героя України Віктора Гурняка в Тернополі проводять вдруге. Вперше такий захід відбувся торік 8 грудня, повідомив викладач фізичного виховання технічного коледжу Богдан Дзюла. Навчання з тактичної, медичної, інженерної підготовки та стрільби зі стрілецької зброї проходить особовий склад підрозділів територіальної оборони на території навчального центру «Біла» поблизу Тернополя. Навчання відбуваються в рамках єдиного всеукраїнського стрілецького дня, повідомив командир батальйону окремої бригади територіальної оборони області Олег Дідіченко. Ця навчальна точка називається «Блокпост». На ній інструктор з позивним «Пілот» навчає учасників підрозділів територіальної оборони, як працювати на блокпостах у різноманітних ситуаціях, при виявленні зброї чи коли зброї немає. Пасажир, передайте документи. Лівою рукою! Повільно! Граната! Зараз було продемонстровано критичний випадок, коли у пасажира виявили гранату і в даному випадку продемонстрували, яким чином мала би реагувати друга група на небезпечну ситуацію. Тобто при виявленні небезпеки, ви бачили, що був заблокований автомобіль, перша група просто лягла на землю, щоб не бути ураженою гранатою, а друга група умовно мала розстріляти автомобіль, тому що фактично там уже терорист. Військовозобов'язаний зі Збаржа, 57-річний Володимир Шайка вчиться, як працювати на блокпості. Дуже важливо, тому що хто служив в армії, хто не служив, а вчитися треба постійно, тому що у нас така ситуація, що треба вчитися в військовому і військовій справі весь час. Інструктор з позивним «Лукас» навчає військовозобов'язаних тактичної підготовки, як працювати злагоджено у групі. Ваш тил. Ваш напарник вже наблюдає. Наразі ми ще раз повторюємо відпрацювання у складі патруля, відпрацювання патруля у складі малої групи та середньої групи. Також ми відпрацьовуємо
патрулювання під час вогневого контакту, дії групою під час вогневого контакту, також патрулювання під, скажімо так, в густо забудованих місцях і також дії при виявленні таких вибухонебезпечних елементів, як розтяжки і так далі. Зазначу, навчання підрозділів територіальної оборони відбуватимуться щочетверга. На вулиці Шота Руставелі у Тернополі частково перекрили дорогу. Там проводять ремонтні роботи працівники Тернопільводоканалу. Вони чистять каналізаційні труби. Задіяно 2 бригади і 4 одиниці спецтехніки. Розпочали роботи о 9-й годині ранку. На вулиці Шота Руставелі зараз затори. Тут частково перекрили дорогу через ремонтні роботи водоканалу. У нас напередодні, а саме вчора, стався затор на каналізаційному колекторі на вулиці Збаразькій. Ось. І почали вчора проводити роботи, гідромашиною промивали мережу, ось, але промити не вдалося. А так як звертаються жителі будинку Лозовецька 4, що в них почали топити підвали, ось, ми змушені сьогодні розкопувати на мережі там, де стався затор, тому що не вдалося промити. І в даний момент зараз зарізали асфальт на місці проходження траси, де, ймовірно, є затор. І розкопали, вже до труби ми докопалися практично. Ось. Зараз будемо продовжувати ще розкопки, щоб знайти той затор, його повністю ліквідувати і, мабуть, замінити ділянку труби декілька метрів. Соломія Струс, Оксана Галіяш, новини. Як повідомив майстер комунального підприємства «Тернопільводоканал» Андрій Костільник, дорога може бути перекритою до 19-ї години. За словами речниці патрульної поліції області Катерини Басалиги, через ремонтні роботи ускладнений рух біля 6-го магазину. Там утворились затори. У ці хвилини в Українському домі «Перемога» відбувається захід «Люди з надможливостями», приурочений до Дня осіб з інвалідністю. Зараз демонструють 3 відеосюжети про матерів, які виховують дітей з інвалідністю. Про це нам повідомила ініціатор проекту Ольга Гордієнко. В Українському домі «Перемога» перебуває наша знімальна група. Репортаж дивіться о 17-й годині та на нашій сторінці у мережі Facebook «Новини ТТБ Обласне Радіо». Це всі новини випуску. Більше дивіться уже о 17-й годині. На все добре.